Вітаю вас, друзі, на каналі Lux Games. Мене звати Євген, і як завжди, я підготував для вас дещо цікаве. Вже досить довго мережею ширяться чутки про те, що GSC працює над розробкою ремейку перших частин Сталкеру. Та й на додаток вже довгий час модороби власноруч намагаються перенести Сталкера на сучасний графічний рушій Unreal Engine 5. Але якось так склалося, що саме зараз почали з'являтися новини про появу вже навіть грабельної версії ремейку першого Сталкеру, а разом з цим вже від інших модоробів з'явився просто шалено крутий ремейк, в якому показали просто неймовірну графіку та навіть ігролад. Ну що ж, сподіваюсь, в мене вийшло вас зацікавити, тож далі я розповім про все це більш докладно. Влаштовуйтесь зручніше та приємного перегляду, буде цікаво і навіть трохи весело. Проте, перед тим як почати, хочу попросити кожного з глядачів підтримати україномовний контент. Зробити це просто. Достатньо поставити вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Саме така ваша активність дуже допомагає поширювати український контент, тож я на вас повністю розраховую. Ну а ще нагадую, що ви можете підтримати канал одноразовим донатом за посиланням в описі, або ж оформивши спонсорську підписку. Там, до речі, є ряд класних бонусів. І, звичайно, це теж дуже допоможе робити новий контент та поліпшувати його якість. Для початку давайте трохи розберемо, що таке ремейк. Якщо ви раптом не знали, то це не просто перенос старої гри на новий рушій, і тим більше це не просто покращення графіки, текстур чи ще якихось складових гри. Ремейк – це дещо більше, так би мовити, переосмислення якоїсь старої гри, але це фактично повністю нова, зроблена з нуля гра, яка, так би мовити, копіює сюжет та місце подій оригіналу, проте розширює і, можливо, навіть робить його більш глибоким. Один з найкращих прикладів того, що таке справжній ремейк, це досить нові Resident Evil 2 ремейк, а також третя та нещодавня четверта частини. Саме на прикладі цих ігор добре видно, що ремейк – це просто фантастична робота, яку виконують розробники, коли хочуть познайомити зі своєю грою нове покоління геймерів. Ну і, звісно, коли хочуть заробити. Для початку слід визнати, що реального підтвердження, що GSC розробляють ремейк якоїсь з перших частин Сталкеру, наразі немає. І, відверто кажучи, я вважаю, що раніше, ніж станеться реліз Сталкеру 2, немає навіть сенсу чекати на офіційний ремейк. Проте, мені все ж таки є що вам продемонструвати. А все завдяки тому, що наші люди неймовірно талановиті. І от, наприклад, на одному з YouTube-каналів з'явився трейлер з демонстрацією того, як має виглядати ремейк культової гри. У цьому трейлері одесит Євген Левицький продемонстрував повністю оновлені та створені з нуля на Unreal Engine 5 різні добре знайомі локації, серед яких можна побачити стару церкву, АТП, елеватор, селище новачків, підземелля агропрому та інші. Також автор продемонстрував не лише локації, але ще й ігролад з пошуком артефактів, різними аномаліями і навіть була показана шутерна складова, різні типи зброї та її модифікація. Але під час перегляду особисто мене дуже вразив ефект нагрівання ствола зброї, виглядає прямо як в Metro Exodus, а може навіть і краще. Дивлячись на все це, реально видно, що була виконана просто грандіозна робота. І, судячи з коментарів, багато хто після побаченого благає автора продовжувати працювати над створенням власного ремейку Сталкеру. Особисто я дуже хочу сподіватися, що або Євген і далі буде працювати над подальшою розробкою, ну або ж що GSC побачать шалений інтерес до цієї теми і створять офіційний ремейк. До речі, Русня вже встигла набігти в коментарі та почала розповідати, що вся ця краса не є заслугою автора, а що начебто це викрадений геймплей Сталкеру 2 і, мовляв, взагалі GSC в подальшому використає ці матеріали для просування своєї гри.
Ну, що тут скажеш, москалі завжди крадуть, брешуть та використовують щось чуже, видаючи за своє, тож не дивно, що вони думають, мов, і в нас так само. Проте, уважні глядачі, я певен, точно помітили, що в трейлері чітко видно використані часткові елементи модифікації Stalker Anomaly та SOC Update, про що, до речі, автор теж чітко заявив в описі під ремейком. Тож я точно певен, що трейлер Stalker Remake не має жодного відношення до студії JC. А це значить, що Євген провів просто фантастичну роботу. Знаєте, дивлячись на якість графіки в даному трейлері, а також згадуючи ігроладний трейлер Stalker 2, я починаю чудово розуміти тих, хто в коментарях під попередніми відео на каналі писав, що їх комп точно не потягне таку красу. На жаль, я теж приєднуюсь до клубу користувачів зі слабким ПК. Проте особисто для себе я знайшов вирішення цієї проблеми і хочу поділитися ним з вами. Так, звісно, можна взяти кредит або продати свою нирку, щоб потім прокачати улюблений ПК. Але є більш привабливий варіант. І зараз я кажу про хмарний геймінг на Boosteroid. Цей сервіс дозволяє запускати на максимальних графічних налаштуваннях будь-які сучасні ігри з магазинів Steam, Epic Games, Origin, Battle.net та інших. При цьому, фактично для запуску гри використовується потужність не вашого ПК, а просто шалена міць обладнання Boosteroid. А все, що треба від вас, це гарне інтернет-з'єднання. Ну а далі ви можете грати через браузер або через спеціальний додаток на ПК чи навіть на вашому телефоні. Ну і додатково хочу звернути вашу увагу, що у бібліотеці Boosteroid є безкоштовні ігри, але проекти на зразок GTA, Кіберпанку та інших запускаються через ваш аккаунт Steam, тож гра має бути у вас офіційно придбана. Наразі особисто я проходжу на Boosteroid спадок Хогвартсу та Кіберпанк, а у майбутньому буду там проходити ще й Stalker 2, коли він вийде. Коротше кажучи, рекомендую вам Boosteroid для ознайомлення і, до речі, це зараз була абсолютно не реклама. Я і справді лише нещодавно відкрив для себе зручність хмарного геймінгу і реально ним користуюсь. Тож не думайте, що я раптово став сидіти на чемоданах з грошима. А тепер давайте, як і обіцяв, я розповім вам про вже повністю грабельну версію ремейку Stalker Тіні Чорнобиля на Unreal Engine 5. Вперше, коли я дізнався про існування цього ремейку, я дуже зрадів, бо це ж так круто, перший Stalker з сучасною графікою. Проте потім я почав трохи заглиблюватися в те, хто працював над цим ремейком, і з'ясував, що це робота московицьких модоробів. І вже на цьому моменті в мене виникли підозри щодо якості даного ремейку. Ну і, як стало зрозуміло пізніше, мої підозри були небезпідставними. Зараз я хочу продемонструвати, як виглядає грабельний ремейк першого сталкера, зроблений за поребріком. Одразу скажу, що покажу вам лише скріншоти, бо повноцінний відеоряд може викликати у вас напад крінжу. Тож, увага на екран. Якщо ви думаєте, що я жартую, то дарма. Я особисто робив ці скріншоти, і це справді перший Stalker, і він справді на Unreal Engine 5. Як вдалося модоробу зробити так, щоб гра на сучасному рушії виглядала гірше, ніж оригінал 2007 року, я навіть не уявляю. Проте автор з гордістю заявляє, що гру можна пройти повністю. Пройти то її, до речі, можна, але насолоду отримати від цього буде дуже важко. Виглядає все, відверто кажучи, жахливо. Немає купи крутих дрібничок, які є в оригіналі, незбалансоване освітлення, немає ефектів від пострілів та вибухів і ще купи всього. Коротше кажучи, жах. Ну а ще, через біль дивлячись на все це, особисто мені здається, що автор взагалі не розуміє, що таке ремейк. Тобто от вам для порівняння скріншоти оригіналу Сталкера та ремейку від Євгена, який я показував на початку відео. Тут точно видно колосальну роботу. А ось вам ще раз, як виглядає аналоговнітний ремейк. Ну, що тут скажеш, мені навіть нема чого додати. Ну що ж, друзі,
От такі новини щодо ремейку. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво, а ще запрошую вас пройти в коментарі. Розкажіть, який з ремейків вам сподобався більше і що ви взагалі думаєте з цього приводу. Чи потрібні офіційні ремейки перших частин Сталкеру чи ні? Я буду дуже радий подискутувати з вами. Ну а ще, якщо ви ще й досі тут, то, мабуть, вам сподобалось це відео, тож підтримайте його, покажіть його своїм друзям, яких цікавить така тематика, і я буду дуже вам вдячний. А поки що буду закінчувати. Дякую за перегляд, бажаю мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!